в ефірі «Заман». Сьогодні четвер, 10 листопада, 987-й день анексії Криму. У цьому випуску ви дізнаєтеся про таке. ФСБ зловила чергових диверсантів. Он когда-то действительно был военным, но это было давно. Зібрав сміття у триколор, іди за грати. Чого ви так з флагом поступаєте? Американцям не до вподоби новий президент. Арешт у Криму чергових диверсантів з України – фейк. Міністерство оборони України спростувало інформацію про затримання у Севастополі 3 учасників диверсійно-терористичної групи, які начебто готували на півострові теракти. Жодного розвідника, жодного українського військового ніхто ніде не затримував. Це черговий фейк. І це вчергово підтверджує, що ФСБ вже перетворилося у фабрику суцільної брехні. Це робиться для того, щоб показати начебто ефективність цієї спецслужби. Окупаційний суд Севастополя вже заарештував на 2 місяці усіх затриманих. За інформацією ФСБ, у цих диверсантів буцімто вилучили вибухові пристрої великої потужності, зброю і боєприпаси. Серед затриманих Дмитро Штибліков і його дружина. Штибліков у минулому був військовим аналітиком Центру сприяння вивченню геополітичних проблем у Севастополі. Брат затриманого Олексій Штибліков повідомив, що Дмитро був українським військовослужбовцем, проте наразі він у відставці. В последнее время он был гражданским. То есть он когда-то действительно был военным, но это было давно. До присоединения лет 5 или 6, я сейчас точно не могу вспомнить, он был военным аналитиком, то есть он занимался журналистикой. И, видимо, поэтому попал в списки как подозреваемый. Окупаційний суд Криму не задовільнив скаргу заступника голови Меджлісу, щодо скасування штрафу. Мова йде про штраф Ільмі Умерову за участь начебто у заборонених зборах Меджлісу, де ухвалили призупинення членства в Меджлісі підконтрольним Кремлю Еміралі Аблаєва, Айдара Джамамбетова та Руслана Якубова. За подібним звинуваченням штрафи були призначені і іншим членам Меджлісу в окупованому Криму. Верховный суд Крыма принял то решение, которое ему было заказано. То есть оставил в силе решение Бахчисарайского районного суда. На территории Крыма или России больше мы никуда подавать не будем. Просто это накопительство в ходе подготовки к Европейскому суду или к суду в Гаге. Російських двірників можуть ув'язнити за те, що вони збирали у державний прапор сміття. У Волгограді порушили кримінальну справу через наругу над триколором. Ініціатором запровадження справи став мешканець, який зафільмував, як комунальники використовували російський прапор замість мішка для сміття. Прибиральники намагалися виправдатися, проте безрезультатно. Санкції за цією статтею передбачають позбавлення волі терміном до 1 року. Белый, синий, красный, и что? Так откуда красный? Сверху или снизу? А у нас красный наверху. У вас красный наверху? Ты хотя бы посмотри, что тут. Чего тебя учили в школе? А он не Політика Держдепу відносно Росії не зміниться. Санкції, накладені Сполученими Штатами на Росію за порушення нею суверенітету України, залишатимуться в дії до повернення Криму. Про це заявив заступник речника Державного департаменту США Марк Тонер. Наша позиція була і залишатиметься упродовж цієї адміністрації незмінною. Стосовно санкцій по Криму, вони залишатимуться в дії, поки Росія не забере свої сили з Криму та не поверне півострів Україні. Стосовно інших санкцій проти Росії, пов'язаних із її діями на сході України, то вони діятимуть до повного втілення мінських домовленостей. У Америці тривають акції протесту проти новоспеченого президента. У низці штатів відбулися страйки проти Дональда Трампа. Загалом на вулиці вийшли іммігранти, представники меншин, мусульмани та ті, кого злякали передвиборчі обіцянки Трампа.
Зокрема, тисячі протестувальників зібралися перед Трамп Тауер у центрі Манхеттена у Нью-Йорку. 8 травня у Сполучених Штатах відбулися вибори президента. Республіканець Дональд Трамп випередив свого головного опонента, кандидата від Демократичної партії Гіларі Клінтон. І хоча ми навряд чи можемо щось змінити та мусимо змиритися з тим, що сталося, ми хочемо, щоб вони знали, наскільки ми незадоволені. Це жахливо. І хоча це нічого не змінить, я радий бути тут з моїми братами, сестрами та іншими людьми, які поділяють мої погляди. Дональд Трамп, всупереч передвиборним обіцянкам, не визнає анексію Криму. У цьому певні українські експерти. Вони прогнозують, що новообраний президент Сполучених Штатів спробує домовитися з Росією. Проте конфлікт між ними неминучий, бо експерти не бачать підстав для їхньої дружби. Ті санкції, вони насправді не настільки болючі для Росії в цілому, але надзвичайно болючі для Криму, вони залишаються. Вони ефективні насправді. Мілітаризація Криму, вона є небезпека не лише Україні, а союзникам в Чорному морі і далі за Чорним морем, там, де є дійсно важливі интересы Сполученных Штатов и Европы. Будет предпринята попытка договориться с Россией со стороны Трампа. Скорее всего, платформой переговорной будет деоккупация Донбасса в обмен на нейтральный статус Украины. Те или иные гарантии со стороны американцев не принимать Украину в НАТО. Эти договоренности долго не проживут. Обе стороны друг друга кинут. Депутат Надія Савченко написала листа Трампу. Народна обраниця закликала американського президента посилити підтримку Сполучених Штатів у боротьбі з російською пропагандою та посприяти звільненню українців з російських в'язниць. Звертаюсь до вас з проханням щодо збереження та навіть посилення санкцій проти країни-агресора Російської Федерації, тому що ця країна розуміє лише силу та рішучість, яких вам не займати. Ще прошу про посилення міжнародної, технічної та військової підтримки України. У Львові розпочав свою роботу другий Кримський форум з нагоди 40-ин створення української гельсінської групи. Там приймають участь радянські дисиденти, колишні політв'язні та родичі теперішніх бранців Кремля. Наш кореспондент Ісмаїл Газієв наразі знаходиться у місті Лева. Він розповість більше. Я перебуваю у Львові, де розпочався дводенний форум з нагоди 40-річчя українсько-хельсінської групи і другого Кримського форуму. На нього з'їхалося більше 100 дисидентів і правозахисників з 16 країн. Сьогодні обговорювали репресії в сучасній Росії, війну в Україні і так само дотримання прав в пострадянських країнах. В России сейчас происходит просто откат в советское время. Точнее, многие такие элементы, советские, они сейчас все больше и больше внедряются. Это и массовое оглупление людей через телевидение, СМИ. У нас осталась одна газета, она называется «Новая газета», которой как-то более-менее можем доверять. Я представляю здесь самый центр империи зла. Это Россия. Хельсинское движение испытывает кризис. Я закликаю вас, щоб ви з вашим величезним досвідом нагадали молодим українцям про те, що, як і сотню років тому, російський агресор вбиває, катує та принижує українців. Це дуже потрібно нашій молоді, щоб вони висловлювали свою солідарність тим хлопцям, які знаходяться у в'язниці. А зараз їх більше 40, більше з них кримчани, більше з них кримські татари. У форумі бере участь і кримсько-татарська делегація. Ми дуже цінуємо те, що ми знову з тими, з якими разом були десятки років тому. Ми не є песимістами, ми великі оптимісти, об'єднуючи наші зусилля, ми все повернемо те, що у нас деякі намагаються забрати. Сьогодні форум українсько-хельсінської групи, завтра другий Кримський форум, де головною темою буде анексія Криму та репресії проти кримських татар. Ісмаїл Газієв, Асан Амінов, зі Львова, Заман, АТР. Наразі це все. Більше розповість Ельдар Курцеїтов вже за 2 години. Залишайтеся з АТР.